Уже дев'ятий день паломницький дім Святого Якуба Стрепи приймає біженців. Відповідно, кожного дня у нас щораз то більше надходження людей. Кожного дня ми маємо 300-350 осіб. До цього всього ми також організовуємо виїзд за кордон. Так, це є Польща і Німеччина. Це все супроводжує також медичний персонал, так, бо є люди, які мають обмежені можливості, це є незрячі, неходячі, так, діти, інваліди. Також ми співпрацюємо з Мальтійською службою, шпиталем Шептицьким, координатором Православної церкви, це є отець Микола Біляк разом зі своєю сім'єю. З'їжджаються з цілої України. Це ми працюємо 24 години на 7. Також у нас медична допомога є цілу ніч, цілодобово працюють медики з різних лікарень нашого Львова. Дякуємо усім за співпрацю, всім, хто долучається до допомоги, також нашим друзям, знайомим з Польщі, фірмам за їхні допомогу, так, тут допомогу харчуванню, так, з продуктами у Львові, так, багатьом нашим обласній адміністрації Шевченківського району, які також нам допомагають з гуманітарною допомогою. Всім нашим гостям, які приїхали сюди на проживання своїми сім'ями, також вони нам допомагають праці, так, праці з кухнею, з прибиранням. Дякую усім і запрошуємо усіх охочих, кого ми можемо прийняти, і надамо допомогу всім, хто цього потребує.